Лопати, граблі, сокира, сапки, кольорова фарба, пензлі різної форми і розміру – приблизно такий арсенал усього необхідного зібрали цієї суботи мешканці будинку. Геть суботню сонливість всі на власний імпровізований суботник. Наш дом, як наказано, він стоїть в углу, наказаний на вот это здание електростанції. Ми розуміємо, що це стратегічний об'єкт, він нужен. Но ми 23 роки дивимося на це здание, і наша територія – це вот эти 3 метри нашого двора. Будь-яке подвір'я може засяяти яскравими барвами, якщо того захочуть самі мешканці. Саме цим трударі і мотивують свої натхненні старання. Вирішили вийти на суботник, щоб гарно біля дому було, щоб другі прийшли, подивилися, що дійсно у нас гарний дом. Стараємося бур'янчик виривати, порядочки, допомагаємо дворнику, замічання діткам робимо, щоб ніхто не набрасував мусор, урночка, туди треба бросати мусор, щоб все чисто у нас було. Хочеться, щоб двор був красивий. Приходишь с работы, просто радуется. Он покрасили двери красивые, сделали забор. Ну, хочется все-таки жить в красоте. Для наших детей, для нас робим, чтобы нашим детям было добре тут гратись, облагорожуем. Та и для нас гарно. Всем двором пытаемся сделать двор еще красивее, еще интереснее, чтобы каждый день, вечером после работы, проходя, было приятно, утром, выходя на работу, было красиво. Да и вообще, можна було похвастатися, що я живу в цьому дворі. Така спільна праця до того ж ще й дозволяє у повній мірі насолодитися дружнім сусідським спілкуванням. Тому подібні заходи ще неабияк зближують громаду. Тож робота йшла настільки запекло, що навіть знаряддя праці не витримували. Тут і малят змалечку привчають до праці. Пішов я допомогти. Щоб було чисто. Стояти осторонь і просто спостерігати за так званим мурашиним завзяттям було просто нереально. Спостерігаючи за таким активним суботнім прибиранням сусідів за адресою Чкалова 1Б, не змогли втриматися і ми, журналісти Кременчуцьких новин, вирішили також допомогти. Власне, проведенню самого суботника передувала переконлива мотивація сусідів. Кожен живе в своїй квартирі, як в ракушці, тому мені приходилося заходити кожному в дом, зустрічатися на вулиці і намагатися так тихонько розказувати, спрашувати, просипати в них любов до своєму дому, до своєму під'їзду, до своєму двору. Пыталась объяснить, достучаться, что если человек любит свой подъезд, свой двор, свою улицу, он любит свою родину. Объединяйтесь, дружите. Если вы будете любить свою родину, вы будете дружить так вот дворами, вы откроете в себе доброту в сердце, ни один враг нас не победит, ни один. Із неабиякою серйозністю і відповідальністю ставляться тут до національної символіки. Отакий жовто-блакитний прапор України з'являється тут вже вп'яте, аби здалеку було помітно, де живуть справжні українці. Як відомо, велика дорога починається з першого кроку, тож і найгарніше подвір'я починається саме з ініціативи мешканців будинку. Ми призиваємо всіх кременчужан 11 октября присоединиться к этой замечательной идее и выйти всем в свой собственный двор, сделать красоту для себя лично, не для кого-то, а для себя. И потом всем вместе похвастаться, какой у меня хороший, красивый, классный, самый лучший двор в Кременчуге.